Лайв-студія на 7-му телеканалі продовжується. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Сьогодні, 27 січня, увесь світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. Роки Другої світової війни жертвами нацистської політики, спрямованої на винищення народів та груп, які нацисти вважали неповноцінними, стали 6 мільйонів євреїв. З них 1,5 мільйона були з території сучасної України. Ця тема в ефірі далі з моїми гостями в студії. Сергій Гуцалюк, голова філіалу Українського інституту національної пам'яті, південного філіалу, та Ігор Мозговий, історик і журналіст. Вітаємо вас. Дякую, що ви тут з нами. І я, як завжди, повторюю для вас, дорогі телеглядачі, ми працюємо в прямому ефірі, тож долучайтеся до нашої теми. Якщо вам є що сказати, можете дзвонити до нашої студії або писати на Viber. Будемо обговорювати тему разом. Не мовчіть. Чому саме сьогодні, Всесвітній день пам'яті жертв Голокосту, саме ось ця дата, 27 січня? 27 января 1945 года советскими войсками, а именно Первым Украинским фронтом под командованием маршала Конева был освобожден польский город, точнее концлагерь Освенцим, Аушвиц более известный. Вот, и с 2005 года было решено именно эту дату считать вот как День памяти еврейского народа, День Холокоста. Это так вот именно, если брать официальные как бы, ну, цифры, почему именно, вот, именно сегодняшний день. Ну, а там уже дальше, это уже другая история. Если уже брать больше по Одессе, то тут надо сужать и это расширять. Это вопрос намного больше, тут почему и как. Історія, офіційні дані кажуть про 6 мільйонів жертв, так, і 1,5 мільйона – це з території вже сучасної України, тобто можна прикинути, 1,5 мільйона мінус 1,5 мільйона людей зараз – це страшенно просто число людей, так, доль. Яке реальне число жертв може бути, Ігорю? Ну, смотрите, ну, на самом деле, вот давайте так скажем. Даже вот брать по Одессе, допустим, мы точных цифр не можем сказать только потому, что ни немцы, ни румыны, естественно, статистику не вели. Оно им, как бы, в принципе, не для этого они их уничтожали, то есть цифр никаких не было. Слухайте, а взагалі, вот в те часы статистика, це, ну, для чего? Для чего це звітність была? Их и не было, правильно. Правильно, я же про это говорю, по цифре. Начали цифры уже более-менее, допустим, если брать по Одессе, по нашему региону, да, вот самые такие большие захоронения, где мы знаем, да, это район Толбухина, третья станция Люздорской дороги. Дальник. Не, ну, я имею в виду область, да, там Дальник, Доманевка, это, да, я имею в виду, если брать город. Да, просто це одне з найбільш масових страт. Ну, я имею в виду, именно город. Мы туда входим, так. Да, да, так вот. Это уже пересчитывают только потому, что в 50-х годах там начали строить жилые домики, такие двухэтажные. И вот тогда уже просто за счет того, что подсчета черепов, там, скелета, вот за счет этого сделали подсчет более-менее. Немцам, румынам, естественно, это не надо было, да, и те, вот, которые сжигали и в Богдановке, и Доманевке, и в Акмечетке, это уже в Одесской области, естественно, это уже потом пересчитывалось уже нашими, скажем так, уже в 50-х годах. Вообще к этому вопросу долго не возвращались, это было не очень, скажем так, знаете, как скелеты в шкафу своего рода были, поэтому всегда даже никогда не говорили, что это еврейский народ уничтожался. Он уничтожался в основном советского, ну, как бы советского жителя. Оно все обобщалось. Скажем, старались не выводить какую-то народность в данном случае. Просто говорили в общем. По Одессе можно сказать, что, допустим, по пороховым складам, да, действительно, 7-го, допустим, ноября, когда зашли румыны, 3000, когда было сожжено первое, там были все. Там были и одесситы, вне зависимости от национального признака, потому что первое было такое, знаете, хаотичное уничтожение. Враг зашел, он обезумевший, он 73 дня пытается взять город, он уничтожает всех, кто там попадался. А вот уже потом, когда была взорвана комендатура на Морозлиевской, бывшая Энгельса, вот тогда обвинили евреев. И, ну, так как там одна из таких версий была то, что там ближайшая квартира зашли, еврей жил, у него был телефон. Как бы якобы он дал сигнал для того, чтобы радиофугас сработал. Так вот, вот тогда уже начинают уничтожать именно непосредственно евреев. И вот самые такие массовые, самое то, что значимо мы знаем про большие цифры, там около 25 тысяч за одни сутки было уничтожено, это было уже в 23 октября, когда вот всех, кто был накоплен за эти дни в тюремном замке, в одесской тюрьме, их просто вывели. И отвели, и сожгли вот в тех пороховых складах, про которые мы как бы сейчас знаем. Там есть пару, конечно, памятников, они не очень взрачные, наверное, знают только местные в основном, к сожалению. Вроде городская власть сейчас говорила, что будет какой-то мемориал там делать. Но пока что там, знаете, в основном приходят или представители еврейства, или как бы какие-то... Ну, родственников тоже нет. Мы должны понимать, что в принципе, давайте так скажем, по Одессе, если брать, Одесса на момент войны у нас было 206 тысяч человек. Из них было 33% евреев. То есть, мы понимаем, 200 тысяч евреев только было. Когда пришли сюда уже красные, было 1 тысяча.
Ну, то есть понимаем, да? Понятно, что часть каких-то отсюда успели каким-то образом. Но евреи сами себя немножко затянули, потому что они не верили, что с ними что-то может случиться. Тогда же не было интернета, им не рассказывали. У них какая была версия? Я не держу оружие. Так. Что с я не воюю. Беспечный. Я не воюю, да. Им ничего не рассказывали. Но тут можно кинуть камень в укор, скажем так, власти на самом деле. Просто мы понимаем, в чем момент. Мы понимаем, что еще город был не захвачен, а уже был Бабий Яр. Киеве. И все понимали, что когда зайдут сюда румыны, что они будут делать с еврейством. И первое сожжение еврейского народа было еще до того, как подошли подступом, еще в августе в Одесской области уже было уничтожение. То, в принципе, можно было бы, конечно, сконцентрироваться на каком-то проценте вывода, постараться, скажем так. Это не было сделано. Якось организоваться. Ну, да, на это сделать акцент. Сергій, ось це питання дуже влучне про замовчування, так? Але це вже подія, яку визнала світова спільнота. І, на щастя, ми зараз в той час, коли не бачимо так такого і просто говоримо про це як про історію, чому ось це замовчування, неведення статистики? Так, це не потрібно було, але сьогодні ми відкриваємо нові факти. Є ж факти історії, так? Все рівно історія дуже суб'єктивна, бо люди пишуть її. Так, але все-таки є факти, і ви якраз є тим, можна сказати, гаслом, яке несе і освітлює ці події. Чому не варто мовчати, чому варто писати і зберігати ось ці написи, ось ці думки для майбутнього покоління? Я хочу сказати, що от, можна тільки от задумати, що тільки в 2005 році резолюція Генеральної асамблеї ООН визнала Голокост, визнало. З закінчення Другої світової війни пройшло дуже багато років. Йшла протидія з боку Радянського Союзу, тодішнього, коли він ще існував. Йшла протидія з того табору, який був навколо Радянського Союзу, з інших там країн, які мали певні якісь свої інтереси і все інше. І єврейські організації, і зокрема Ізраїль, вони мали от такі декілька десятиліть просто супротиву цього самого. Дуже схожа на ситуацію з нашим Голодомором. Так само, я вам хочу сказати, що ті країни, які були ініціаторами саме цієї резолюції, була і Україна. Вона входила так само, коли ця резолюція приймалася. І в 2012 році ж так само було прийнято нашою Верховною Радою День пам'яті жертв Голокосту. Дійсно, от ви правильно сказали, що за радянських часів всіх вважали просто... Це були граждані Радянського Союзу. Совєтські люди, військовополонені, партизани, але ніхто ніколи акцентів не ставив на тому, що це була трагедія в більшості саме єврейського народу, бо ця ідеологія нацистська, яка поділила людей на певні сорти, вони взагалі не лишали місця для єврейського народу і для ромів. Окремо, що там були люди, які там мали для гомосексуалісти, якісь там психічно хворі, це теж. От сьогодні ми були на місці в Прохорському сквері, в тому страшному місці, де зараз створений вже не перший рік цей меморіал. І Равін Одеський дуже правильно зазначив, що каже, коли Гітлер, ну він навіть не хотів називати слово, ім'я цієї людини, ходив, виступав перед людьми в різних там пабах, на невеличких зборах. На нього не звертали увагу розумні люди, думали, що це він божевільний, і далі нічого не піде. Але, на жаль, це виявилось зовсім інше. І він приклад привів, що каже, і зараз є таке. У нас сучасна ситуація наша, вона десь на грані, знаєте, коли півсвіту думає, а нічого не буде. А ми говоримо, що може ж бути таке. І, ну, тут така справа, що, на жаль, ці всі трагедії нічому не вчать. Виходить так, що після цих подій, після страшного 20-го століття, все одно, навіть в нас 21-му столітті відбуваються події, коли масово винищуються люди. Ну, подібні події були оце, коли два племені різню вчинили між собою там страшені наслідки. Оце радіо «Сім'ї Холмов», те ж саме аналог от тої пропаганди геббельсівської, про яку я говорив. Історія єврейського народу на території України – це є наша частина нашої національної пам'яті. От я зараз отримаю
в руках наш каталог видань наших, за, ну, це ще за 19 рік фактично. Але тут історія 20-го століття, де є місце саме цим подіям, пов'язаним з страшним з Голокостом, з Бабиним Ярем і за все інше. Українська держава шанує. І так я вже приклад привів, що в 2005 році Україна стала одною з держав, яка ініціювала ухвалення цієї резолюції. І коли інколи там закиди роблять, що ми щось так не так роблять, коли нас там починають звинувачувати, що тут у нас якийсь нацизм і все інше, ну це смішно, ви розумієте? Це не просто, навіть страшно. У нас кожна нація, кожен народ може мати, може себе почувати, сьогодні той же самий Равін говорив, що, кожен себе може почувати тим, хто він є. Розумієте? І ніяких суперечень нема. І в контексті сучасної ситуації, ну, треба бути пильними. Бо то, що та ідеологія, яка зараз повідується верхівкою Російської Федерації, вона дуже подібна до тої ідеології, яка була, сповідувалася нацистами. Я так, я взагалі для себе вважаю, тоді ми протистояли нацизму германському, а зараз ми протистоїмо нацизму російському. От дуже така. Це моя особиста думка, суб'єктивна позиція. Ігор, я хочу, щоб ви розказали, як переслідували людей. Так, ви говорили, що ну, єврейський народ був, ну, так, я безпечний для цієї держави, так, для цієї політики, все, значить, зі мною нічого не буде. І як вони помилялися, ці люди, так? Як переслідувалися? Ну, тобто, що передувало тому, що ці трагедії? Ну, смотрите, Одеса, як я вже сказав, так сложилось, що з перших днів свого основання з єврейством дуже сильно зв'язано, да? И вот у нас, да, есть аллея праведников, которую вы вспомнили, но очень сильно у нас была и коллаборация во время войны, это, об этом нужно говорить. Поэтому, когда зашли сюда румыны, я сказал, что сначала они агрессивно были настроены, они уничтожили вот это количество, а потом, когда поняв, что, в принципе, это слишком разжигает ненависть среди мирного населения, а им нужно налаживать жизнь, как бы они же пришли сюда надолго, трансмиссию создали, то есть они строили свое государство. Поэтому они на Слободке уже в 42-м году создают гетто, туда сгоняют 50 тысяч евреев, и чтобы в Одессе это не будоражить, как в районе Толбухина, потому что это когда все горело, эта гарь стояла несколько недель, как бы, и люди ходили и понимали, что это не есть гуд. Висели все улицы, скажем так, флагштоки, все вот эти фонари висели в человеческих трупах, потому что за одного румына вешали от 100 до 200 мирных жителей. И тогда уже начали вот уничтожать уже в области. Каждую тысячу, то две, то три вывозили в эти села Одесской области, ну, то, что мы сказали, Богдановка, Доманевка, Ледорник, и там их сжигали уже или в глиняных каких-то этих добычах, или в свинарниках и коровниках оставшихся. Так это все происходило, и самое интересное то, что уже к лету гетто расформировали только потому, что закончились евреи. Почему еще мы об этом ну, никогда старались не говорить даже среди вот местного населения? Да? Потому что где-то, может быть, и наши какие-то предки ну, как-то в этом были, может быть, и замешаны частично или косвенно. Просто такая же схема, смотрите, когда переселили всех, согнали их все в гетто, то, естественно, Слободским предложили переселиться в центр города, в освобожденные квартиры. Да, очень много вот в той аллее праведников, которая существует, это очень много жителей именно Слободки, которые на свой страх и риск спасали евреев. Но были и те, которые их издавали. Об этом нужно тоже говорить, потому что он получал или какие-то преференции. Если у еврея были какие-то деньги или драгоценности, первое время он смог это, как бы, скажем так, его придерживать, а потом он просто его сдавал. Я уже рассказывал как-то случай, когда привезли одну партию уничтожать евреев в Богдановку, а румыны говорят, мы не успеваем, давайте как-то обратно, а вот завтра привезете, потому что, ну, реально объемы очень большие. Во-первых, не ожидали, что столько здесь евреев на самом деле. И когда их приехали в Одессу, расспросили, говорят, давайте по домам, там соберем вот через пару дней. Он приходит, а сосед уже сидит на кухне. И мы же понимаем, что уже осадок у того и того, и при первой возможности он его будет стараться сдать. Поэтому про это тоже как-то не говорили. Вроде город-герой, да, и как бы победили войну, а как-то про это очень, ну, как бы не хотелось бы поминать. Поэтому эта тема тоже замалчивалась очень, потому что война-то закончилась, и надо было приходиться жить в этих реалиях. И те оставшиеся родственники остались, которые выжили, и те, кто этим занимался. И поэтому, как бы, знаете, вот это, из-за этого все оно так и происходило. Поэтому уничтожено было, как я уже сказал, 200 тысяч, но пусть там, да, часть успели вывести. На момент, когда сюда пришли румыны, здесь было около 60 тысяч только в самой Одессе. Потом еще очень много пришло, мы же не забываем, начало войны, ведь война началась не 22 июня, она началась еще 1 сентября. Сюда очень много пришло бессарабских евреев, потому что, ну, оттуда они. Их там первые начали уничтожать. Они, может, надеялись, что война не дойдет до этих границ.
и их тоже пошли подчистую. Вот поэтому где-то около 150 тысяч евреев по Одесскому региону было уничтожено за период Второй мировой войны. Вот тема зрадників. Я хочу, чтобы вы прокомментировали, Сергей, так, бо тема, ну, актуальна. Мне кажется, в будь-які часи, бо завжди будут ті, хто побачить якийсь ласий шматок на стороні ворога і підуть туди, на жаль, за цим шматком. І зараз теж так відбувається. Ну, на жаль, це нічого нового в світі немає. В кожних таких трагедіях світових щось подібне завжди проявляється. Я вам хочу сказати, як бувший механізм, чому так люди ніби йшли. В більшості вони не знали, що їх хочуть знищити. Їм же говорилося зовсім по-іншому. Їм говорилося, що їх будуть переселяти в Палестину. Бо тоді вже в Палестині були окремі території, де існували поселення єврейські. Потім це вже було створено вже в 48-му році держава Ізраїль. Їм говорили, вони не вірили, в більшості свої думали, ну це ж європейський народ, освічений, як вони себе можуть так повести і все інше. Ну, люди просто не вірили цьому. Я вам хочу сказати, є документи, про які ви говорите, свідчення про ці всі підлості там і все інше, і міф, до речі, про толерантну Одесу, він, ці документи розбиваються дуже, дуже сильно. Треба реальності, ну, правді в очі дивитися. На жаль, були такі страшні випадки. Я хотів би порекомендувати телеглядачам і вам, може, хто не бачив, в минулому році наша одеська кіностудія презентувала і вже почали демонструватися, по-моєму, в листопаді місяці, з 1 листопада, фільм «Чому я живий?», знятий на одеській кіностудії. Я був на допрем'єрному показі, я був шокований, в якому плані, в подачі цих всіх, саме через дві родини, єврейська і українська родина, які між собою породичалися, і це все на подіях саме Другої світової війни. Ну, початок, там ще 39-й рік, 40-й рік, як це все відбувалося. І ці все, що ми зараз проговорюємо, в формі фактично таких цифр або загальних яких уявлень, це все такою чіткою лінією там показано. Я дуже вдячний нашій кіностудії тим авторам. Я от рекомендую подивитися цей фільм, щоб мати уявлення, що, наскільки це страшне було. Це просто тоді був допрем'єрний цей показ, туди запросили директорів шкіл всіх одеських, представників національно-культурних товариств, всі підходили до режисера, дякували за дуже гарну роботу, і мені, ну, я до сих пір під враженням, ще потім двічі ходив його дивився вже, коли в кінотеатрах він почав показувати. Я вам ще хочу сказати, тут один аспект ви трошки зачепили, що радянська влада знала, що буде. Однозначно, представники радянської влади знали, що так буде, бо вже в 39-40-му роках доля подібна почала, спіткала фактично тих євреїв, які жили на території Польщі. І всі прекрасно розуміли, знали, що це буде. Просто була така паніка загальна, просто була така, може, не знаю, політика, не було чим вивезти тих людей. І просто залишили. Вивозили в основному тільки працівників партійних, і то не всіх. Низова ланка, там середня ланка, як правило, лишалася тут. Для початку їм же пропонувалося там прийти зареєструватися, прийти там зареєструвати свої цінності. Говорили, що ви окремо поїдете, майно окремо відправимо в Палестину, а ви окремо поїдете, все інше. Тобто вводили в оману до такої ступені, бо людина, коли вона розуміє, що її можуть вбити, то вона буде щось робити для того, щоб протидіяти цьому. От чому показується, що вони йдуть, просто люди... Інформації не було у них такої, то навіть не було інтернету, вони не знали. Нічого, інформації не було, але вірили, вони знали. Говорили евакуація завжди. Евакуація, переселення, щось таке треба зробити. Там, от навіть перед самим розстрілом заставляли знімати речі, казали, що це буде просто проведення, там, щоб паразитів убити, щоб якусь дезінфекцію провести, бо вас будуть довго вести. Там. Це страшні речі. Коли вже це все торкалося, вже назад ніякої дороги не було. Ігорю, декілька хвилин лишається. Хочу, щоб ви розказали трохи про події Бабиного Яру, так, бо це вважається одним з найбільш масових місцем страт євреїв в Україні. Більше 100 тисяч осіб там загинули. Що було?
Ну, смотрите, там-то ситуация точно, в принципе, точно такая же, как и в Одессе. И даже некоторые историки, которые архивисты, говорят, что, в принципе, трагедия Бабья Яра, она не сильно отличается по количеству. Опять же, давайте сразу говорить. Даже одна жертва — это уже проблема, это уже трагедия. Мы сейчас говорим о цифрах, это независимо, сколько человек, там 100 тысяч, 20 тысяч или 2 человека. Это все равно уже проблема, это уже трагедия, независимо от этого, да? Просто давайте просто объясним нашим телезрителям, почему так происходило, да? Почему у Гитлера была такая вот именно такой зиг, да, вот эта арийская вот чистота расы, и почему наши немножко в это включились, просто объясню. Это многие меня критикуют за это, но как бы у Гитлера было то, что он считал, что они проиграли Первую мировую войну, в том числе и за еврейство народа, потому что они сдали ее. А наши никак не могли успокоиться. Ну, давайте опять же проговорим. Коллаборация была незначительная. Все равно все-таки мы, город, были патриотический, основной, да? Это были, но это небольшой процент. Давайте сразу говорим для наших зрителей, мы как бы тут всю в коллаборацию не ушли, наш весь город, это мы все-таки должны проговорить. Хотя в Одессе был один из центров формирования Влачевской армии, вы знаете, мы... Ну, это не только за Одесситів, взагалі ну, просто да, центр був. Так вот, мы немножко не могли никак припомнить вот эти раскулачивания, которые были еще в 20-30-х годах. Просто нужно понимать, что из еврейского народа очень много было образовано за счет того, что у них самая большая, маленькая квота была по поступлению в какое-то учебное заведение. И мы понимаем, если какой-то человек проходил все вот эти ады ада, чтобы поступить в высшее учебное заведение, то есть это был один из умнейших человек. Естественно, они занимали какие-то должности. Поэтому у нас были и погромы, мы знаем, в начале. А потом им как бы якобы на подсознательном уровне, как они себя, скажем так... Ну, погромы же инспирировались, как правило, полицию. Да, и, да. Ну, поэтому как бы... То есть проблема-то, то, что вы сказали про Бабий Яр, это как первая... Ну, точнее, это даже одна из этапов, начиная вот с Польши, как бы. То есть точно так же было уничтожено большое количество людей. Взагалі, в Российской империи была такая, фактически, державная прихованная антисемитизм. Да, ну, конечно. Бо была черта осилости для евреев створена. Такого в інших країнах європейських. Ну, в Одесі такого, кстати, не було. У нас не було. Ну, я говорю за імперію всю. Нет, Одесса, але настрій були... не було такого. Да, это у нас был Одеса шок... входила в зону. Всю. Входила, но у нас они ассимилировано жили в основном посреди города. Это единственный город в Российской империи, где евреи жили вот среди всех нас. Вот, что, не гетто. У нас единственное гетто за всю историю еврейства, это было во время войны только. Все остальное евреи жили среди населения. Это редкий случай для всей Российской империи, кстати. Поэтому тут независимо от того, что Бабий Яр или Одесса, то есть как бы это общая трагедия всей Второй мировой войны, которая началась еще с Польши, когда это все началось, когда бессарабских начали евреев уничтожать, пошли до Киева. Да, можно списать это на то, что хаос войны, что их не успели вывести, или халатность, или целенаправленно. Хочется верить, что это все-таки была халатность, и как бы там не разбирались, евреи, не евреи, как бы вывозили то, что кто им нужен, ценен был как специалист, как бы, скажем так, тут уже такое. Так, и і час завершується, але наостанок хочу поговорити про те, показати, як можна зберегти пам'ять про жертв Голокосту. Є такий сайт, називається Portrait.ua, українці-рятівники, марафон історій. Покажіть, будь ласка, екран комп'ютеру, якщо це можливо. Тут є все написано про проєкт «Українці-рятівники. Марафон історії» присвячується людям, які в роки Другої світової війни рятували життя євреїв, ромів та інших жертв Голокосту. Тут є всі дані. Є завдання, як можна долучитися до цього проєкту. Нашим завданням є зібрання на одному електронному ресурсі інформації про рятівників, банку портретів. І ось повна інструкція до того, як долучитися. Кожний може стати учасником, якщо у вас є історії, фотографії, тим паче, так, ваших родичів. Будь ласка, ось є відеорозповіді про різних, абсолютно різних людей. Можна почитати і побачити навіть в очі, ким були ці люди. Я ще хочу порадити дуже коротко, звернутися, прийти на екскурсію в музей Голокосту. В Одесі ось. Він знаходиться на Великій Арнаутській. Павло Козленко його очолює. Але, на жаль, останні місяці там виявляються проблеми, і вони не тільки цього музею торкаються. Там величезну орендну плату міська влада чомусь виставляє. І це дуже прикро. От я сьогодні розмовляв з представниками музею на цю тему. Ми готові підключитися, але в межах наших. Так це єдиний музей в світі румунський, який не фашистський, а румунський. Почули вас. Музей працює. Я сьогодні дзвонила, взяли слухавку. Так, тож цікаво, будь ласка, приходьте. Сергій Гуцалюк, Ігор Мозговий були цієї години. З вами не прощаюсь. Побачимось після світових новин о 17:10. Далі Олена